Підбиваючи підсумки цього року, звичайно, треба сказати, що в нас є політик року, і це, безумовно, Зеленський, і я з цим абсолютно погоджуюся. Я б назвав його власне, політиком року, одного року. Політиком винятково 2019 року. Такий собі халіф на час, який отримав тут і зараз свою вершину. Я б його назвав таким гарним словом, спалахуйчик. От як швидко спалахує, так швидко і згасає. Я, взагалі, всю цю появу цього урагану під назвою Зе в 2019 році, я астрономічно можу порівняти зі спалахом надзірки. Вона також дуже гарно е е, спалахує. А пізніше, що після неї лишається? такий туманний шлейф з пилу. Піску і всяких камінчиків, з яких, знаєте, потім тим свиням тільки хіба навіть стодоли викладають. А от тепер починається серйозна гра. І, власне, мій прогноз на 2020 рік виходить з того, що гаснуча зірка. А я не дарма пропоную ставитись до нашого президента, до всього зеленого, яке зайшло в цю країну, повінню, Це є гаснучі зірки, які дуже швидко. Спалахнули і так само свою кульмінацію швидко пройшли. Так, от основна небезпека на майбутнє, на мій погляд, полягає в тому, що ця гаснуча зірка буде намагатися ховатися за інституцією, за посадою. Він буде намагатися ховатися за інструментами, які дає ця посада, наголошую, у нас Наполеон з одноосібною владою. І я боюся, що ця гаснуча зірка, яка є дуже легкою. Політично в вазі буде намагатися в 2020 році так забронзовіти, додати собі отої зайвої воги, додати собі зайвої солідності. І він для мене є не ламачем системи, під що його обирали. Ні. Для мене все те зелене це є гарант системи. Він робить все, аби система була ще міцнішою, аби вона мала ще міцніший імунітет на всякі потрясіння. І, власне, це він. І, і буде робити 20-му році. І бачите, тут ми виходимо з історії вже маркетингу. Весь 19-й рік, ну я б так назвав, це, була, це, це було просування нового політично розважального продукту на ринку очікувань. Він до себе підходив як до товару на ринку. Майонез, кетчуп, Прокладка, будівельні матеріали, будь-що, що можна продати, на ринку очікувань з'явився такий собі ну, уособлювач основних запитів на зміну. А якщо подивимося, все майонески кетчуп забродив. Уже нема що продавати в 2020 році. І це починається уже політика. І з цієї авансцени, з цієї облаяної грою сцени, є єдиний вихід, і він, як правило, чорний. Двадцятий рік рік щура. Щурі, як правило, тікають, коли щось. Подивимося, як це буде в нього. А я знаю точно, що 20-й рік буде викликом якраз для українства, тому що ця надзірка спалахнула, туман підняла, пилюка аж до стелі. І поміж тим відбувається оцей наступ на українство. І я стверджую, що це дійсно відбувається. І наступному році буде дуже цікаво, як українство буде на це все реагувати. Тому що з його виборцем, все зрозуміло там за інертного запасу тугодумства і ідіотичного підходу до політики ще вистачить на рік, на два можливо.